Вишукані, модні та неймовірно популярні. Сьогодні ця компанія – символ високої якості та хорошого смаку. Та розпочинали вони, уявіть собі, із продажу канцелярії та дешевої біжутерії. Мене звати Віолетта Цьокан, і я розповім вам про історію Тіфані. Компанія Тіфані була заснована в 1837 році в Нью-Йорку Чарльзом Льюісом Тіфані і Теді Янгом. Першу це був невеликий магазин з продажу канцелярського приладдя, галантерейних і недорогих ювелірних виробів, китайської порцеляни та дешевої французької біжутерії. Статутний капітал фірми був аж $1000, але в перший день роботи приніс своїм власникам всього $5 доходу. Та їх це не зупинило. І вже через 4 роки у підприємців з'явився третій партнер. А компанія отримала назву Tiffany Young & Ellis. Відтоді в магазині з'явилися вироби зі срібла, прикраси, а також столове срібло, годинники, парфуми, поштові марки та інше. Саме завдяки срібним виробам бізнес почав зростати вгору. Вже тоді прикраси продавали у блакитних коробочках, відтепер це символ бренду. Саме Tiffany першим у США почали пропонувати клієнтам безкоштовні подарункові пакунки фірмового кольору, а пізніше розсилати каталоги продукції поштою. Це сприймалось покупцями як додатковий бонус, підігріваючи інтерес до виробів торгової марки. А колір коробочки став ще одним ноу-хау, впровадженим засновниками майбутньої ювелірної імперії. Зараз цей молочно-бірюзовий відтінок відомий як Tiffany. У 1853 році назва компанії знов скоротилася до Tiffany & Co. Чарльз Тіфані взяв компанію у свої руки і почав виготовляти тільки ювелірні вироби. Новинки бренду відразу припадали душі модним пані та вельможним панам. За перші 20 років фірма продала цікаву колекцію ювелірних каменів. Завдяки вдалим рекламним ходам і наполегливій праці Tiffany & Co. стала провідною американською ювелірною компанією. В 1861 році доля зводить Чарльза Тіфані з першим президентом Сполучених Штатів Америки Авраамом Лінкольном. Це знайомство дозволило Чарльзу добре заробити. Під час громадянської війни в 1862 році компанія Tiffany & Co. забезпечує армію Союзу кавалерійськими шаблями, прапорами і хірургічним інвентарем. А вже після війни Tiffany & Co. починає робити прикрашені коштовними каменями витвори ювелірного мистецтва. У 1868 році у Лондоні відкрився бутік Tiffany. На цьому Чарльз не зупинився. Він викупив коштовний алмаз, який став дивом ювелірного мистецтва – алмаз Tiffany. Вагою понад 150 карат, великою кількістю граней – 90. Зараз він знаходиться у нью-йоркському магазині Tiffany і коштує мільйони доларів. Після смерті Чарльза Тіфані в 1902 році його спадок у $35 мільйонів дістався єдиному спадкоємцеві – старшому синові Луїзу Комфорту Тіфані. Сьогодні Tiffany & Co. вважається кращою з кращих серед світових брендів, виробників предметів розкоші і ювелірних прикрас. На ринку підробок і копій ця компанія також займає перше місце. Її речі копіюють частіше за інших. Вироби Tiffany були представлені у 6 голівудських фільмах та 2 телесеріалах. Вони є у рейтингу найдорожчих прикрас світу. Я бажаю вам натхнення і також успіху. З вами була я, Віолетта Цьокан. До нових зустрічей. Па-па!